У КНДР стратили дядька північнокорейського лідера Кім Чен Ына. Вирок виконали у четвер після засідання короткого воєнного суду. Чан Сон Тхека вважали другою особою в країні. Він був заступником голови Державного комітету оборони та очолював організаційний відділ керівної трудової партії. 9 грудня чиновника заарештували, позбавили посад і звинуватили у державній зраді. У переліку злочинів Чан Сон Тхека також корупція, вживання наркотиків та розпусне життя. Західні ЗМІ припускають, що чиновника та кількох його підлеглих могли стратити раніше, ніж про це стало відомо. Національна розвідувальна служба нашої країни підтверджує, що двох помічників Чан Сон Тхека розстріляли. Щодо чиновника ми не маємо точної інформації, проте вважаємо, його спіткала така сама доля.